Всім привіт, ребята, і сьогодні ми будемо грати в Los Angeles Crimes, але з дуже низьким качеством. Ви просто подивіться на ці текстури, вони в дуже низькому качості. Що ж, погнали вже подивимося тут на качество. В самому худшому качестві сьогодні граємо. Просто подивіться на ці мильні текстури. Це навіть странно виглядає. Подивіться на ці мильні текстури, бо то ми в якійсь, я не знаю, Роблоксі граємо. Так, ладно. Спавним мотоцикл. Тут навіть текст такий странний. І ще виглядає бо то якась піратська версія, хоча це оригінал із плеймаркета. От бачите, навіть тут всякі картинки в дуаліті. Ну, в низькому качестві просто. Все, все в пікселях, будто це в Roblox ми граємо з дуже реалістичними анімаціями. Так, ладно, поїдемо. Так, даже тут мої текстури. І зараз просто тут туман якийсь, будто ми в хоррор якийсь граємо. Даже трошки стрьомно. Давайте вріжемося. Опа. А чого ХП так мало? Бачите, вообще, як кров виглядає? Вона вообще будто зацензурена прям. О, блін. А де мій мотик? Алло, а мотик де? О, ну аж де мотик? Офігеть. Так, ладно. Щас поїдемо трюки поробимо якісь. Чи він такий неповоротливий, до речі? До речі, зараз... Може... Боже, що це за баг? А, в нього колесо, бачите, що з колесом стало. І тепер неповоротливий. Йо-йо-йо-йо-йо! А як вода взагалі виглядає? Вона взагалі прозрачна стала. Просто. А ні, ось цього... Немає... Боже. Так, ось ще значки всякі. Дуже милі. Та блін. Зараз уйти, да? Так, а що по фоткам у нас буде? Боже, все ще мильніше стало. Боже. О, Боже, ви подивіться, це просто дають без текстури. Просто мило якесь. Просто мило і точка. Ладно, давайте оцю машину заспавнимо. Мать, буду на піратській версії якийсь, хоча це оригінал плеймаркет. А подивіться на текстуру сонця і на оці лінії, це ж фотка просто. І на оці кружки, це ж боже. Я навіть не знав, що так і може на качество прям бути. Ну, благо, оце, що світить теж в повному качестві. Так, а аварії, які тут у нас повреждені? Да? Ну, повреждені досі хороші, але, боже, як же все кляне. Тут м'ятін тепер єлі-єлі видно, бо із-за цього повного мильного качества взагалі ніфіга не видно. До речі, у мене в цій грі звуків немає, не знаю, із-за чого це. Може, на записі буде. А тепер я покажу вам саме краще качество. І в тебе отакий ефект, як у GTA-шки. І мають які лаги жорсткі. Ну, чого-то після поганого качества в мене все в піксель. Досі. Їмать, це виглядає, бо то GTA реальний. Мать, подивіться, це ж реалізм. Ладно, давайте заспавнимо машинку. Тобто мотик, ось наш мотик. Ну, тіні так собі, хоч я і тіні на максимум поставлю, тіні і мотоцикла і мене так собі. Мать, а оце будто якась ігра гонка прям виглядає. Так в воду прям заїдемо. Єма!
тепер подивимося, що там у нас по рушкам. Так, ну це виглядає, бо то скріншот для якоїсь реалістичної гри. Чи то так собі. Ну норм, ну так собі. І за цього Motion Blur у мене дуже сильно підлагла. Може на записі не так, але... Да. Добре, ребята, всім пока. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Якщо на цьому відео набирається 35 лайків, я випущу ще одне відео по оцій грі. Тому давайте по... Всім пока.